Володимир Петрович, це сьогодні день Дунаю, а ми з вами на березі Тиси на Виноградівщині. Що тут зараз відбувається? Сьогодні дійсно пан європейське свято, це щорічно відзначається День Дунаю. Наші колеги, діти, екологи, багато організацій сьогодні відмічають свято в Рахівському районі. Ну а ми використовуємо день цей для того, щоб уточнити деякі параметри реконструкції нашої Батарської польдерної системи. Це робота велика. Ми вже ведемо третій рік. Хто тут присутній зараз? Значить, сьогодні на цих польових дослідженнях присутні. Ну, перше, від басейну управління Тиси я, спеціалісти Виноградівського міжрайонного управління водного господарства, директор інституту Візітерм Угорщина і проєктант. Сьогодні ми розглядаємо один із аспектів реконструкції нашої Батарської системи. А саме, якщо ми, в принципі, на проєкті вирішили питання захисту Затісянщини, то є частково побудовані дамби, частково які слід добудувати, я потім пізніше скажу, але в процесі екологічних досліджень, особливо екологи, біологи, поставили проблему відсутність води на Батарській системі. Особливо от по розділу сільського господарства і фермери дійсно змушені бурити скважини і поливати свої овочі, свої угіддя підземною водою. Це, звичайно, не вихід, коли ми рядом маємо таку водну артерію, потужну європейську річку, як Тиса.